Один із найстаріших у Європі велотреків знову запрацював. 3 роки тому велогромада Києва почала боротьбу за його відновлення. І цими вихідними кияни та наша Наталія Савченко стали свідками відкриття оновленого циклодрому. Уперше за кілька десятків років трибуни київського велотреку заповнені ущерть. Сотні киян прийшли подивитися на урочисту церемонію відкриття циклодрому, виступи акробатів та 3D-шоу про історію спортивної арени. За понад 100 років існування на столичному велотреку виросло кілька поколінь трековиків. Тут, у самому центрі столиці, тренувалися 1,5 десятка чемпіонів світу та проводили міжнародні змагання до 2004 року. Відтоді велотрек руйнувався. Згодом його продали та планували знести, аби побудувати житловий комплекс і парковку. Тоді на його захист вийшли ветерани велоспорту та місцеві жителі. Вони власноруч розібрали завали і згодом домоглися повернення велодрому у власність міста. С каждой акцией, с каждым субботником здесь количество участвующих увеличивалось все больше и больше. Появился определенный актив, который начал заниматься именно постоянно вопросами велотрека, юридическими проблемами, общением там с чиновниками. Когда вопрос уже стал о реконструкции велотрека, эта тема была уже настолько раскручена, уже никто не был против этого. Володимир Мельник був одним із перших, хто став на захист історичної споруди. Тепер він судить перші за 13 років змагання, які приймає циклодром. Під час перегонів спортсмени набирають швидкість до 80 км на годину, тож полотно має бути бездоганно рівним. Юрій неодноразово представляв збірну Києва на міжнародних змаганнях. Каже, чемпіонат України тут можна проводити хоч сьогодні. Полотно готове, їдеш рівно, на будь-якій скорості не кидають, ну то, що треба. Звісно, б хотілося, щоб ще накрили весь трек від осадків. Це було б ідеально, ну і тоді можна було б займатися круглий год. Бюджету міста реконструкція обійшлася у майже 100 мільйонів гривень. Експерти кажуть, тепер тут можна проводити навіть чемпіонат Європи у теплу пору року. В інший час тут тренуватимуться учні спортивних шкіл, юнацькі та дорослі збірні з перегонів на треку. Користуватися велотреком зможе кожен охочий, однак на віраж пускатимуть лише підготовлених трековиків або новачків у супроводі інструктора задля безпеки самих спортсменів. Наталія Савченко, Богдан Савруцький, Сергій Єрьоменко. Новини телеканал «Інтер».